What is happiness for you? Реально, притом. Ну а что, нет еще? Там вообще, я все стоит. Полный, из Витя. Там ще Вітя є, і Лексус повний, та і нас тут немало. Ми їх може порвати і тоді грілку зараз розмовити. Там Вітя тільки придеться, по ній буде половина людей лежати. А я ще за них буду добувати, щоб не вставали. Нам там і роботи толком не лишили. Я роблю. Послухай, що я зроблю що з тою машиною, я цього долбойоба з-під землі найду, блядь. І він буде ахуєш. Це піяк, дурніш, це сняг синячко. Я сюди їжу, вже, блядь, хуй його знаю, раз 50. Значить, він сфоткав, і я перший раз бачу таке кіно, розумієш? З 50 раз. Ну то що? Що вони? Я бачу, що в нього синіше, він пихає стабільно. Точно, і вона таке саме. Бачик перестрала з старати. Там, бо я що, маленький чи я не знаю? Перочку здати. Каже, я тобі зараз документи здав. Які ти мені документи? Квитанці, нехай нам ні квитанці дай, виписую, я тобі заплачу. Яка квитанція, звідки? Не квитанці. Про що ти говориш? Вони всі охінєвші. Я взагалі собі бізнес придумав, чуєш? Там лімниця вже такий потічок. Я думаю, чи вона така жовта, знаєш, вона хоче спускатися до Галича, бо вона так спускає на свого шляху. Вона чистенька в неї б'єм. Вона чистенька в неї б'єм. Олег потім вдома сидив, гарантирує себе. Кадр такий, як бійці з цим. Чим махається? Ні, ні, що йомкою, я ні разу тебе не бачу, ти мені кажеш... Що, мама ти купали? А то 5 машин зупинили, 5 пошлють нахуй, 6 ти дасть десятку. Представляю, я би в Невіті казав, щоб він не вдавав людей. От, аби точно той бензин там тебе. Це такий трактор стоїть. Урал. А на горі вже пилорама. Ні, то цей. А ну так базаш перед цим Уралом. Легенько, так як я пошукаю. Груз чекає. Дай Боже щастя. А що то, від коли то у вас тут приїзд став платний? Кажу, а від коли то у вас став приїзд платний? Там на шлагбаумі каже, від коли то у вас став приїзд платний? Що, серйозно? Ще не кожен день. А, серйозно? З району сидять там. Ой, а ми їх послали. То нічого? Назад тому. Та я вже тут їжу 3 роки. Та я в'їжджу сюди 3 роки, перше раз таке бачу. Я думав, що якісь 2 синяка собі вирішили та гроші з туристів рубати. Якийсь Ян. Дядько п'яний. Якийсь Ян. Хто ти такий? Я просто думаю, спитаю, перепитаю, бо вони мені довір'я щось не внушали.
Якийсь ян. Там жінка має бути. Жінка і якийсь ян. Жінка така солідна має бути в районі. Ні, яка така плотна. Така груба, плотна, риженька, така рижевоза не. То не так? Бо ці твої щось дуже накажуть на сміттів смахують, двері не мешають. Добре, що сказали, ми тепер будемо знати. На, якщо на дороги, що будували, ми будемо давати, питань нема. Але якщо будемо давати папір? Так, буде давати квитанцію навіть? То лівак, то ці нема на квитанцію. Казали, давайте квитанцію, вони там почали спізнятися. Я поняв. Все, добре, дякую. Пані казали. А є гриби? Ну, я кажу, давайте квитанцію, вона там щось там, ой. Ну, от квитанцію має давати, але то не ті, як ви... Описали, то не ті. Не поняли. Але будемо знати тепер. Добре, дякую. До побачення, щасливо вам. Дійсно, що не бачиш, буде хрень, я не знаю. Ну, вона, коротше, в вухах були сережки золоті, такі 3-4 грама. Може і вона. Взяли косу. Ні, ну вона нам сказала на кінці, їдьте щасливо. Та я їм дам ще раз дефігерую, мені насрать. Хай роблять ті дороги, але щось, але чи теж, якщо так, як ви описали, то якісь не які. А потім скаже, мужики. Ти ще раз там, Ти знімаєш, так? Так.